Останні новини на Громадському. В бою під Красним Лиманом загинув український солдат. Понад 20 отримали поранення. Також поранено в ногу оператора військового телебачення. Тоді як в один з вертольотів терористи влучили зі станкового кулемета, але екіпаж вертольота вижив. Володимира, ми будемо далі говорити про події на Донбасі, про перебіг бойових дій, також і політичні новини сповістимо. Не запросили Володимира Путіна на інавгурацію Петра Порошенка, президента України, російського президента так і не направили запрошення. Запросили на рівні представника посольства Російської Федерації в Києві, тоді як участь в церемонії інавгурації новообраного президента вже підтвердили 20 представників главів урядів та голів держав. Також Україна має намір подати до Росії позов на суму понад 1 трильйон гривень за анексію Криму і захоплення української власності на півострові. Зокрема, в цій власності також є і готові до бою українські літаки. Про це говорив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, виступаючи в залі парламенту. Не буде, тоді ми скажемо, що поки ми, що в Брюсселі генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен не відповів на запитання, чи вдасться повернути Крим Україні, але зазначив, що вважає Крим українським. Там зараз відбувається засідання Ради міністрів, і також серед питань обговорюється, як відповідати на таку асиметричну війну. Називають під час засідань НАТО, говорять про не просто про російську агресію, а про участь російських бандформувань і говорять про ціль Росії як про дестабілізацію ситуації в Україні. Обговорюється створення постійної бази НАТО в Польщі. Але це рішення має бути підтримано і якось підтверджено лише на саміті у Вельсі в вересні. Поза тим, говориться, яка ще, окрім воєнної, може бути надана допомога Україні. Так само тут, там з європейськими лідерами зустрічається Барак Обама, президент Сполучених Штатів, який прибув в Польщу, зустрінеться із Петром Порошенко, а потім і з іншими лідерами країн Великої Сімки. Зараз наступними 3 днями буде багато переговорів, будемо за ними слідкувати. Обама просить Конгрес виділити 1 мільярд доларів для операції, не операції, а такої ініціативи європейської, яка би посилила військову присутність Сполучених Штатів у Європі, а також військових кораблів в водах Чорного і Балтійського морів, а також направилися б ці гроші на тренування військових. Це міжнародні новини, ми будемо зв'язуватися в нашому ефірі, також в ефірі Громадського онлайн з нашим кореспондентом Андрієм Боштовим та Богданом Кутєповим, які слідкують за ситуацією і будуть ставити представникам НАТО прямі запитання. Так само там лідер, не в Європі, не в Брюсселі, а в Варшаві, лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв отримує польську премію «Солідарність» за роль в захисті демократії і прав людини. Під час зустрічі з президентом США Бараком Обамою і Мустафа Джемілєв говорив, що буде закликати і щоб робилося все можливе щодо дотримання прав людини в Криму, і це питання не стало розмінною монетою. З політичних новин Генеральна прокуратура України сьогодні оголосила про багато рішень, але принаймні таких звинувачень, оголосила про багато звинувачень. Зокрема, звинувачують колишнього президента України Віктора Януковича, а також очільника СБУ Олександра Якименко в сприянні анексії Криму. Про це заявив перший заступник генпрокурора Микола Голомша. Також генпрокуратура повідомила про те, що буде розслідувати кримінальне провадження за фактом зловживання посадовими особами групи компаній МАКО. Це корпорація, яка належала молодшому синові президента Олександру Януковичу, і також внесла до Ради
Генпрокуратура подання щодо притягнення депутатів Олійника та Калєтніка до кримінальної відповідальності за те, як впроваджувалися диктаторські закони 16 січня. І ще було позбавлено депутатської недоторканності депутата партії регіонів Царьова Олега, якого можуть притягнути до відповідальності. Також і про це йдеться. Але він, ми з'ясували, телефонували йому громадське, нині перебуває в Криму. Ми можемо зараз сказати так, подати синхрон прем'єр-міністра Яценюка щодо позову до Росії. Лежать у міжнародно-правовій площині. Не так багато є опцій, куди подати в суд. Але не розкриваючи вам всі юридичні деталі, ми використовуємо всі можливі і законні методи для того, щоб притягнути Російську Федерацію до суду. Окремо хотів би зазначити, що нами вже подано два позови, які прийняті, до Європейського суду з прав людини. Саме по анексії Криму і по відповідальності Російської Федерації перед Україною. Також ми готуємо додатково інших позовів, в тому числі і до органів державної влади і управління Російської Федерації за незаконне захоплення і пограбування України. За це треба буде відповідати. Ми усвідомлюємо, що такі судові процеси не проходять за місяць. Але такі судові процеси будуть мати результат. Що стосується електроенергетики, то думаю, що це повинна бути окрема розмова тут. Єдине, що я вам можу дуже чітко сказати, що зараз ми почали займатися експортом електроенергії. Хто продає, по якій ціні, яку долю ми ринку маємо і які доходи від експорту електроенергії йдуть в українську казну. По українській складовій по електроенергії 50% у нас зараз це атомна електроенергетика, і вона потребує суттєвих інвестицій, яких там не було протягом останніх декількох років. Тут я також хотів би окремо зазначити, що у нас є залежність від Росії, а саме по ТВЕЛам. І тому урядом України прийнято рішення про диверсифікацію придбання пального для атомних електростанцій. На Донеччині в Торезі бойовики розгромили офіс партії регіонів. Про це саме той офіс, який очолював Віталій Карпачов, який нещодавно різко засудив діяльність ДНР. За його цитатою, там все розгромили, повиносили в мішках все, що під руку потрапляло. А також ще один офіс в центрі міста розграбований. Про це розповів місцевий житель. Тоді як луганські блогери та громадські активісти тут, в Києві, під стінами Верховної Ради, вшанували пікет з тим, щоб позбавити депутатської недоторканності лідера фракції партії регіонів Олександра Єфремова, який довгий час був впливовим політиком і губернатором в Луганщині, на думку луганчан, які зібралися на акції «Єфремов винний у кровопролитті на Луганщині», можемо побачити сюжет наших колег з Радіо Свобода. Першому читанні команда Єфремова уничтожила практически Луганскую область, порезала ее на металлолом, а людей безработных, десятки тысяч, загнали на угольные копоти, которые Ефремова и Королевская курировали. И вторая причина, именно Ефремов является вдохновителем и финансистом сепаратистов, которые сегодня бьют кровь в Луганской области. Чому не порушується питання про зняття з нього депутатської недоторканності і чому, власне, він не у в'язниці? От, бо це людина, яка фактично узурпувала, розграбувала Луганську область. Це людина, яка стала причиною, першою причиною того, що зараз на моїй батьківщині л'ється кров. Кров людей як з одного боку, так і з другого боку. Це людина, яка мобілізувала терористів і зробила таке ядро потужне. Проблем немає. Чому сьогодні не повинні? З тих
первого дня, когда заняли СБУ, написано, что Ефремов враг номер один для Луганщины под российскими флагами. И на 9 мая Ефремов вместе с Келинкаровым поздравляет и возлагает цветы вместе с этой республикой. Какой он враг? Пахан Луганщины с Тихоновым, который с 90-х годов довел до того состояния, которое сегодня мы все видим. Нищета, безработица. І 8 людей загинуло, і 11 госпіталізовані під час вчорашнього вибуху в Луганську в облдержадміністрації. Також серед них і Наталя Архипова, яка називала себе міністром охорони здоров'я Луганської Народної Республіки. Зараз з'ясовуємо, Владислав Селезньов, речник АТО, заявив, що причиною не був обстріл з повітря українськими військовими, тоді як багато є іншої такої суперечної інформації і в мережі, і відповідно до фото, чи було все-таки, чи міг бути здійснений такий удар з землі. З'ясовуємо це і, звісно, будемо проводити, наскільки можливо, розслідування. Ми маємо унікальні кадри, зняті з 9-ї поверхівки неподалік від прикордонної частини на Луганщині, де вже вже майже другу добу намагаються отримувати оборону оточені українські прикордонники. На відео видно бойовиків з георгіївськими стрічками, як вони обстрілюють частину і, за повідомленнями, закидують її коктейлями Молотова. З ночі на понеділок почалася облога. Спочатку було 100 бойовиків, потім близько 500, які оточили прикордонників. Вони закликають на допомогу. Також ми чули про ультиматум від іншої, не зовсім ультиматум, але заклик іншої прикордонної частини з Луганщини. Анонімний співрозмовник, але прикордонник український, говорив про те, що люди готові вийти на допомогу українським прикордонникам. Цитую, якщо хочете, називайте це ультиматумом чи ні, але якщо нашим хлопцям не прийде жодної допомоги, прийдуть прикордонники. Так само ще буквально з цього самого прикордонного пункту російський фотограф Сергій Пономарьов, який є також фотографом для «Нью-Йорк Таймс», говорить про те, що про можливість ультиматуму про здачу до 18-ї години вечора, тобто за 45 хвилин з боку бойовиків до українських прикордонників. І так само його підтвердження про те, що місцеві жителі підтверджують, що чують гімн України під час бою за погранзаставу. Також ми скажемо, що під час оцих боїв голова Державної прикордонної служби України Микола Литвин сказав, що під час штурму двоє людей поранено, восьмеро прикордонників і четверо з них у важкому стані. З міста Лисичанськ надійшла інформація про вибух на залізничному мосту. Він розташований в районі станції Переїзна, але це технологічний міст, який пов'язував залізничною гілкою територію колишнього ВАТ «Лисичанська сода» з промисловим майданчиком міста. Підприємство розташоване на іншій стороні річки. Йшлося, ми бачимо зараз на відео, йшлося і про те, що його підірвали українські військові, але за іншою інформацією, його могли підірвати і самі сепаратисти, де розташовувався блокпост місцевих бойовиків. А в Донецьку біля будівлі ОДА демонтують барикади. Про це сказав начальник управління благоустрою та комунального обслуговування Донецької міської ради Костянтин Савіном. Керівництво терорганізації ДНР звернулося до комунальних підприємств міста за допомогою в наведенні порядку
навколо будівлі. І на завершення скажемо і про міжнародні новини. В Сирії сьогодні відбуваються вибори президента. У третє, фактично без конкуренції, Башар Аль-Асад може бути обраний. Вже третій рік в Сирії триває громадянська війна, яку підтримують Москва, а також частково Тегеран, але вибори все одно відбуваються, хоча влада в Дамаску не контролює всю територію країни. Це буде третій семирічний термін при владі Башара Аль-Асада, а якщо говорити про родину Асадів, то 70 років вони керують цією країною, яка є одним нині з найбільших і найближчих союзників Москви. Такими були новини на цю годину, на громадському, просто найголовніше, але з'ясовуємо більше деталей, фактів, аналітики о 7-й годині в програмі «Громадське онлайн», а вже за 45 хвилин Олексій Мацука, наш колега, готує всю найголовнішу інформацію також з гостями з Донбасу. Я з вами прощаюся, дивимося також завтра виїзну студію «Громадського» з Сум. Там ми, окрім усіх питань, будемо й говорити про те, наскільки укріплені кордони України, адже Сумщина – це також прикордонна територія з Росією. Всього найкращого, слідкуйте за громадським. І якщо є якісь термінові новини, то, звісно, ми тієї секунди вмикаємося, вам розказуємо, але слідкуйте і за нашою твіттер-стрічкою, фейсбук-стрічкою, де все з'являється, і ви можете і бачити, і слухати, і дивитися, і читати. Дякуємо.